Мене звуть Оскар, мені 10 років, я підпалив собаку, будинок, птиці навіть піснежу червоних рибок. Це мій перший лист до тебе, бо досі мені бракувало часу через навчання. Я міг би взяти і написати. Мене звуть Яйцеголовий. На вигляд мені 7 років. Я живу в лікарні через рак. Сумна та водночас світла історія невеликовно хворого хлопчика, який проживає останні дні. Він пише листи Всевишньому і шукає відповіді на питання про сенс життя, любов і смерть. Посередником між Богом та людьми для нього стає рожева пані. Ну, як тебе звати? Оскар. Я? Оскар. Вау! Оскар! Капець. Ти знаєш, я завжди мріяла отримати Оскар. А ця жінка про невеликовну хворобу дитини знає не з чуток. Невтішний діагноз пані Світлана почула, коли її Тимофію виповнилося лише 2 роки. Двічі їм вдавалося перехитрити недугу. Втім, після чергової ремісії організм дитини відмовився сприймати лікування. Нам сказали, що або тут в реанімації, або вдома. Ми вибрали вдома. І вдома в нас вийшло 3 тижні. Ну, звісно, робили для дитини все. І все, що хотів, їв, і ігрушки любив. Купляли все, що могли. Все, щоб тільки йому було добре. І день народження зробили, свято дитині зробили. Ну, тільки 3 тижні вийшло вдома. Його навчилися діагностувати, та ліки від нього і досі не знайшли. І дотепер із 10 онкохворих дітей 2 чи 3 врятувати не вдається. Проте їм можна забезпечити гідне життя та дитинство на той час, що їм відведено, кажуть медики. Треба міняти немножечко філософію смерті і відношення к умираючим больним. Їм треба створювати достойні умови умирання, щоб не було такого потребительського відношення. Скільки років? 80. Ну, пожила. Или там, а какой диагноз? Острая лейкемия. Ну, умер, а что вы хотели? Саме привернути увагу до паліативної допомоги важкохворим дітям, коли вже медицина безсила, і хотіли організатори вистави «Оскар» і «Рожева пані». Нині це не просто арт-проект, а всеукраїнська благодійна акція. Моя ж позиція була, і ми з Ростиславом, він мене підтримав в цій позиції, що ми робимо док-театр, нам потрібна дитина, реальний ровесник «Оскара». Ми маємо звинувачення, звичайно, ми не прийшли без критики, того, що ми ніби на цій темі спекулюємо, браючи дітей. І якби тоді ми вдаряємо саме туди, але ми це і брали на мету для того, щоб запросити всіх чиновників і вдарити саме туди. Фактично ті міста, в які ми їздили в попередніх турах, це 2 тури були, чи в більшій мірі, чи в меншій, створюються чи центри паліативної допомоги, чи якісь групи, які, тобто ця проблема стає доступнішою і зрозумілішою. За кілька місяців гастролей «Оскар» і «Рожева пані» зібрав близько 800 тисяч гривень. Їх передали на потреби важкохворих дітей по всій Україні. Тетяна Пресикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.